Менеджерка туристично-інформаційного центру Ірина Потішна оглядає новорічну сцену. Відповідно, є деякі в нас зауваження. Як вже бачимо, в нас встановлюється діодний екран, на якому в нас буде сьогодні опівночі привітання новорічного нашого президента і, відповідно, міського голови. У нас залишається ще розставити трошечки меблів, плюс сніговика нашого Семена потрібно буде вниз спустити зі сантою. Організатор файного зимового містечка Тарас Ковальчук розповів, чому програму «Паті на хаті» готували в молодіжному драйвовому стилі. Сцену ми, в принципі, ще 6 грудня оформили в вигляді квартири, оскільки в нас там проходять різноманітні квартирники, ми запрошуємо гостей, проходять різноманітні заходи. Ну і ми хочемо, щоб весь Тернопіль був такою, знаєте, такою суцільною квартирою, де всі дружно живуть. Проважаємо ми 19-й рік наймолодшим діджеєм в Україні, їй всього 12 років, і це не випадково, адже у 20-му році ми молодіжна столиця України, і тому ми так хотіли зайти у 20-й рік вже по-молодіжному, по-драйвовому. І вся наша програма до 4-ї ранку. Тарас Ковальчук каже, що до ранку працюватимуть усі атракціони і ковзанка. Новорічна програма орієнтована, за його словами, і на дорослих, і на дітей. Тернополянки Віта Берланюк і Ірина Колеша на вечірку підуть. Сьогодні ввечері буде багато конкурсів, буде каток, і я піду зі своєю найкращою подругою. Класно провести вечір, тим більше сьогодні Новий рік. Хочеться якось яскраво закінчити цей рік. Найбільше мені до вподоби це катання на коньках. Я дуже люблю. Колись 5 років займалася фігурним катанням. Подружжя Стецюків з Бучача приїхали подивитися на тернопільську ялинку. Новий рік вони відзначатимуть вдома. Місто чудове, атмосфера святкова. Вроді все подобається. Просто ближче до різдвяних свят ще би хотілося побачити якісь вертепи, щось таке ближче різдвяного. У сім'ї Табаків зі Збаража є традиція – приїжджати в новорічну ніч до головної тернопільської ялинки. В Тернопіль їздимо часто, бо це також наше місто, наша область. Приїжджаємо часто, новорічну ніч традиційно також їдемо в Тернопіль до ялинки. 50 вінничан-туристів, які екскурсують Тернопільщиною, також візьмуть участь у тернопільській новорічній вечірці. Ми вночі гуляли, тут дуже гарна ялинка, мені дуже сподобалося, як прикрашено. Близько розташовані банкомати, гарно для дітей все зроблено. Я думаю, можна ще відкрити побільше цих штучок, щоб продавати всякі сувеніри, бо тому що їх мало. Я думаю, багато алкоголю є в Глінтвейну, але можна продавати якогось більше меду і більше зігрівальних напоїв. Не алкогольних, а більше таких, як чай, там щось таке. Тепле, але не алкогольне. Світлана Шумна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.